Прихисток на Закарпатті з початку повномасштабного російського вторгнення знайшли тисячі людей. Серед них і пані Наталія з родиною. Ми приїхали 11 березня, я приїхала сюди зі своєю донькою і з двома внуками. Донку було 8 місяців, старшому 6 років. Дуже нас радо зустріли, обігріли, обняли, ну як рідних. Тим паче, що я сама, мій батько звідсіля родом, з цього селища. Так що я приїхала, ну, можна сказати, на другу батьківщину. Харчують нас, маємо де жити, тепло, добро. Ну, як всі хочемо додому. Дома найкраще. Кругом хорошо, а дома саме ліпше. Жінка приїхала з міста Краматорськ Донецької області. У нас же ж там йдуть, стрілюють дуже тяжко, йдуть тяжкі бої під Бахмутом. Все залежить від наших солдатів, надіємося на них, віримо. І співчуваємо їм, боремося за них, молимося за них. Ну, дасть Бог, все буде добре. Вернемось додому. Я в це вірю і сильно вірю. І ми всі тут віримо в це. Всього у гуртожитку на території Великобичківського ліцею проживає більше сотні вимушено переміщених осіб. Зараз у нас проживають переселенці, в яких немає житла або житло зруйноване, і вони змушені перебувати в нашій громаді. Ми, в свою чергу, намагаємося облаштувати для них необхідні умови. І та частина спального корпусу, яка зараз приймає, звичайно, має ряд проблем. Проблеми є з каналізацією, проблеми з водопостачанням. Тому, реагуючи на ці проблеми, стараємося швиденько їх вирішити. З-під обстрілів люди тікали разом з домашніми улюбленцями. Місце тут знайшлося всім. Це дуже вигідна локація в зв'язку з тим, що у нас тут є місце для проживання, у нас є комунальна їдальня, яка надає послуги гарячого харчування, триразове безкоштовне харчування для наших співвітчизників, які тут проживають. Так, і можемо надати медичні послуги, крім того, є третя будівля, це медичний ізолятор, де надаємо житло для осіб з обмеженими можливостями, так, які мають певні проблеми з здоров'ям. Наразі в гуртожитку ліцею триває реконструкція приміщення. Все задля того, щоб забезпечити гідне проживання вимушеним гостям. Перший корпус реконструйований силами обласної військової адміністрації. І зараз ці приміщення готові до поселення. Наразі відчуваємо проблему з облаштуванням каналізації, тому не можемо запускати поселення людей у ці корпуси. Реконструкція першого поверху гуртожитку Великобичківського ліцею – результат плідної співпраці місцевої влади з обласною військовою адміністрацією та міжнародними організаціями. Завдячуючи спільним зусиллям військової і цивільної адміністрації Великобичківської селищної ради, нам вдалося буквально на днях закінчити капітальний ремонт першого поверху гуртожитку Великобичківського ліцею. В свою чергу, частина цього приміщення, в якому ми зараз знаходимося, до моменту капітального ремонту перебувала в жахливому стані, де ми не могли навіть собі представити, що ми можемо когось поселяти. В цій частині будівлі ремонтні роботи вже на стадії завершення. Тут було капітально відремонтовано санвузли, встановлено душові кабінки, замінено унітази, умивальники, проведено новий водопровід, проведено частково замінена каналізація. Так само ми бачимо, що приміщення набули гідного для проживання вигляду. Ми однозначно завдячуємо військовій цивільній адміністрації за таку допомогу, адже у такий непростий період це значно відчутно. Я думаю, що так само наші внутрішньопереміщені особи, коли поселяться сюди, то вони відчують більш комфортні умови. Зараз це є гідні умови для проживання, навіть якщо вони будуть тимчасові, але нехай вони будуть гідні, щоб люди відчували себе людьми і почували себе як вдома. Не обійшлося і без підтримки міжнародних партнерів. Великобичківська громада підписала меморандум з організацією «Людина в біді». Це чесько-словацька організація, яка надає значну допомогу українським громадам в розрізі допомоги як матеріальної на покращення матеріально-технічної бази, так і продуктами харчування, різними засобами гігієни і тому подібними речами для внутрішньопереміщених осіб.
Ми маємо підписаний меморандум, в рамках якого другий і третій поверх цієї ж будівлі буде зреконструйовано завдячуючи цій організації. Вони взяли повністю на себе визначення виконавця цих робіт, фінансування цих робіт. Я думаю, що ближайшим часом, через якісь два тижні, ми будемо мати готові вже ще два поверхи над собою, для того, щоб можна було більшу кількість людей перемістити сюди, і люди почували себе комфортно. 300-350 осіб. Приблизно така кількість людей зможе отримати тут тимчасове житло. До опалювального сезону ми готові. Заклад забезпечений дровами, адже ми єдиний район в області, який не газифікований, тому дрова – це основне, чим ми можемо грітись взимку. Вся мережа теплопостачання пройшла випробування. Я думаю, що з 15 жовтня ми повністю запустимо всю мережу. Хоча і зараз ми протоплюємо деякі приміщення з метою, щоб людям було комфортно, адже у нас тут перебувають ті маленькі діти з батьками і так само пенсіонери, яким це зараз необхідно. На другому та третьому поверхах гуртожитку теж кипить робота. Вже зовсім скоро тут теж комфортно проживатимуть внутрішньо переміщені особи. Загалом у цих приміщеннях, ви бачите, вони всі, мабуть, ще з радянського періоду залишилися в такому стані, якому були. Не було можливості через брак фінансів провести ремонт, капітальну реконструкцію. Вони пустували, тобто тут були лише складські приміщення. В свою чергу організація «Людина в біді» вкладає в це кошти, наймає підрядника, який це здійснює. Відповідно, Великобичківська селищна рада виготовила проєктно-кошторисну документацію на проведення цих робіт, і це стало як співучастю, співфінансуванням у даному проєкті. Селищна рада розробила план будівельних робіт. Все згідно встановлених стандартів. Тут мають бути ці загальні простори, поділені на компактні кімнати, має бути влаштована кухня, кімната відпочинку для внутрішньопереміщених осіб і так само санвузли на кожному поверсі. Це, в свою чергу, дасть можливість людям, знову ж таки, відчувати себе комфортно, проживати тут до моменту, допоки вони повернуться до себе додому. У майбутньому відреставроване приміщення слугуватиме для актуальних потреб громади. Звичайно, зреконструювати таку будівлю територіальна громада за власний бюджет не може, тому ми охоче долучаємося до подібних акцій, адже реконструйовані приміщення потім залишаються у територіальній громаді, вони нікуди не діваються і можуть бути використані як додатковий якийсь об'єкт для проживання чи дітей, чи іншого її верстви категорії громадян у нас у територіальній громаді. Для нас це слугує таким добрим позивом до того, що допомагаючи іншим, ми допомагаємо і собі. У межах співпраці такого роду в області проходить реконструкція ще кількох комунальних об'єктів. За словами очільника Закарпатської ОВА Віктора Микити, реалізація подібних проєктів – пріоритетне завдання територіальних громад.